Європейська комісія виділила 523 мільйони євро для проєктів гуманітарного фінансування і реагування в Україні. Ми покриваємо завдяки гуманітарному фінансуванню всі сектори і сфери гуманітарного реагування. Через основних наших партнерів ми також впроваджуємо проєкти, які пов'язані з обладнанням місць компактного проживання внутрішньопереміщених осіб. Russia's invasion of Ukraine has shocked the world. Here at the ERCC, the Emergency Response Coordination Center in Brussels, we are working around the clock to support Ukraine. Since February, 30 countries have been providing vital life-saving assistance to Ukrainians in need. Altogether, this is the largest civil protection operation we have ever conducted in the history of the European Union. And I must say, I have never witnessed European solidarity at such a scale. Цінність гуманітарної допомоги від Європейського Союзу під час війни в Україні в тому, що це є одним з найяскравіших проявів солідарності країн-членів Європейського Союзу з народом України протягом таких буремних подій, які ми зараз переживаємо. Саме допомога, саме солідарність, співпереживання є тим яскравим підтвердженням устремлінь країн ЄС для допомоги Україні. Починаючи з кінця лютого 2022 року, Європейська комісія виділила 523 мільйони євро для проєктів гуманітарного фінансування і реагування в Україні. Генеральний директорат Європейської комісії з питань гуманітарної допомоги та цивільного захисту населення ЕКО впроваджує проекти гуманітарного реагування через партнерські організації в Україні. Це агентства ООН, Міжнародний комітет Червоного Хреста, а також міжнародні неурядові організації, які впроваджують проекти у всіх областях України. Насамперед відповідають на виклики, пов'язані з кризовими гуманітарними явищами в прифронтових населених пунктах, а також в громадах, які були звільнені протягом останніх місяців, а також раніше навесні. Через основних наших партнерів ми також впроваджуємо проекти, які пов'язані з обладнанням місць компактного проживання внутрішньопереміщених осіб. Від початку війни ми дуже потужно відчули підтримку від Євросоюзу, від організацій, які працюють в Європі, знаходяться, від просто людей. І від самого першого дня війни це напевно відчув кожен українець. Всю цю допомогу, яку отримує наш громадянський сектор, благодійні фонди, громадські організації, отримують люди на місцях, тобто люди, які найбільше цього потребують. І повірте, це дуже відчутно, особливо коли ми говоримо про дуже важкі такі регіони, це прифронтові території, це деокуповані території, коли у людей не залишилось нічого, ні засобів на проживання, ні засобів того, щоб хоча б вижити, вони дуже вдячні за цю допомогу, яку вони отримують регулярно і постійно від Європейського Союзу, щоб кожен українець сьогодні міг отримати хоча б частинку цього тепла і допомоги. Саме в ці тяжкі часи, саме тоді, коли було скрутно взагалі абсолютно все, наша лікарня працювала, надавала медичну допомогу в повному обсязі в режимі нон-стоп. За допомогою наших країн Євросоюзу, таких як Польща, Німеччина, Чехія, Нідерланди, ми отримували і протизапальні медичні препарати, і кровоспинні, і знеболюючі, і дезінфікуючі засоби. І це були також гігієна особиста, абсолютно все для функціонування повноцінного лікарні, для
надання допомоги пацієнтам та взагалі постраждалим, які потрапляли до нас, ми були повністю забезпечені і безкоштовно все пацієнти отримували. Ми дуже дякуємо, для нас це надважливо. Майбутнє України, власне, у цьому мирному просторі Європейського Союзу, тому що ми, на жаль, через такі буремні події прийдемо до європейської родини, воз'єднаємося з країнами-членами Європейського Союзу, власне, завдяки тому, що та допомога, той рівень піклування, той рівень солідарності, який зараз проявляють країни-члени Євросоюзу, буде основноположним елементом для успішного розвитку і відновлення України, що є, безперечно, для нас усіх надзвичайно важливим.